Приїхали в Обастар готель. Зараз покажу наш номер, в який ми заселились. Значить, ось наш хотел. Вхід в кімнату, да. Закриваємо. В кімнаті курити не можна. Це наш тут, ванна, кімната, туалет. Все маленьке, але все красиве, все окей. Типа, ну, мені дуже подобається. Так, далі у нас тут кровать, двуспалочка, кондиціонер, шкаф. Ну і в принципі все, да. Є там міні-бар. В міні-барі все включено, сказали, взагалі супер. Що тут ще є? Ну, більше, в принципі, нічого немає. І далі у нас є этот, балкон. От на балконі у нас от сам балкон, да. Тут можна посидіти вдвоєм. Кусочок моря видно. Кусочок моря, да, видно. Тут прикольно, звісно. Коли з тройки переїжджаєш сюди, то, ну, набагато чувствується різниця. А так, в принципі, якби ми спочатку поїхали в цей готель, а потім поїхали в тройку, то було б розчарування. Ну, чесно, було б розчарування. Зараз ми підемо купатися в этот басейн, мабуть, або на море підемо, я не знаю. Нас заселили трошки раніше. Ми на бар зараз підемо. Ні, готель дуже класний, зараз будемо ізучати бар. Времени не так багато, треба все успіти. Їда круглі сутки, напитки круглі сутки. Да, кстати. Кстати, зараз покажу. Де воно тут? У нас виходить ось таке розписання. Завтрак 7 до 9.30, поздній завтрак 9.30-10, обід з 12.30 до 2, морожене вторник-четвер з 4 до 5, чай, кофе, десерти з 11 до 6, легка закуска 10-6 часов, легка моря снек, я не знаю, що це. Бару моря, ужин, поздний завтрак, то есть круглые сутки, то есть если ты захочешь 3 часа ночи что-то похомячить, то есть такие варианты. Напитки, ресторан, бла-бла-бла, алкоголь, легкие напитки, бла-бла-бла, вход, бла-бла-бла, ну короче, там вы прочитаете, что написано. Баня, зауна, бла-бла-бла, это уже экстра, это уже все экстра. Вот, такий вот наборчик прикольный. Ну, мы довольны этим отелем, поки что все подобается. Ой, заселились, короче, ми. Тут Обастар. Дуже класний отель. Ми вже коктейльчики всі перепробували. Все, що треба, є. Все включено. Ультра, прям, ну реально ультра. Ось басейник тут, да. От ресторан. А, так ресторан вже і обід скоро буде починатися, да. Подивимося, що там в обід. І ми тут прям... Нам дуже все подобається, дуже все класно. Ось цей отель, він виглядає ось так ось, да? Тобто, взагалі класний отель, нам вже дуже понравилось. Басейни дві штуки, все є. Зараз йдемо до моря, щоб подивитись, як там заходити. Море в районі десь, скільки, 100-200 метрів, да? Чуть-чуть далі. Ну, зараз подивимося. Так, прийшли на пляж, там знаходиться наш готель Обастар. Отак виглядає от Обастара. Ліжаки можна залежати, да? Да не рі. І цей, ось тут виглядає отак от море. Тобто галька там, Надька, все нормально. І этот, от такі от види тут є. По-моєму, очень даже неплохо. Короче, по їді тут проблем немає. Тут у нас сладості, приколи різні, фрукти, це все понятно, що є, да. Тут є такі от штучки, дрючки. Потім, що у нас тут є? Салатики тут, ну понятно, це нікого цим не удивить. Потім є звичайна їда. Звичайна їда у нас є тут. Ну і коротше, всього, в принципі, вистачає. Все дуже класно. Все, прийшло время. Ой, Юльчик там плаває. Прийшло время покидати відпочинок. Грустна така минутка, ну що поділаєш. Да. Скоро у нас виселення,
То есть ми вже в принципі виселились. Ну, ще треба на трансфер. Трансфер через 6 годин. То ми стаємося в готелі і почухаємо вже додому. Так що, прикольно вдохнули, море тепле, крутяк, да? Прибули ми в аеропорт. Вон, термінальчики. Нам надо куда? Терминал 1, да? Да. Вот. Будем отправляться. Чекинеться. Короче, хотів показати этот, який пустынний аеропорт в то ли Анталії, то ли Алані, я сейчас не соображаю нічого. Капець, вообще просто бери і їзди на цьому, на мопеді. Ми ще купили чемоданчик силиконовий за $30, да? Да, за $30. Він обычный, нормальний, хороший такий чемоданчик, 30 баксів. І прикол в тому, що такий самий чемоданчик у нас в Україні стоїть 4000 гривень. І це не $30, це $100. 100 з чим-то. Тобто це місце производство турецьке, да? Ну, він такий на троєчку, але тим не менше, за $30 можна спокійно собі купити цей чемодан для поїздки. У нас в Україні навіть немає за таку ціну, немає якогось місцевого производства, щоб нормально можна було купити собі, блін, чемодан силиконовий. Це ж не процесор создавати. Короче, позоріще просто. А тут люди делають. Прикольно. Ось так виглядає дютік в цьому. В Алані чи Анталії, я вже не знаю. Блін. Стоїмость цього. Курить ЛМ. 97 євро. Це за пачку 9,70. Почти 10 євро за пачку. Це капець. Курить вредно для здоров'я. Фу-фу. Зараз сідаємо в самоліт. І до побачення, Туреччина. Було класно. Це майже кінечна точка, тобто Шемшля нам залишається доїхати до Києва, не спавши вже сутки, і ще сутки, не буде можливості поспати. Так що ті, хто хочуть прокатитися з України, там, наприклад, Турцію, да, через Польщу, то це дуже важко. Вообще нічого не соображаю. Ну, приїду, відісплюсь. Зато буде впечатлення. А довелось заселитися в отель Галіція в Пшемшелі. Чого? Того, що у нас є різниця по часу між тим, що ми сюди приїхали в Пшемшель, і між часом, коли відправляється поїзд на Київ. І різниця составляє приблизно 12 часов. Тобто немає що робити 12 часов, да, на вокзалі сидіть Unreal. Тому прийшлося заселитися сюди. Тут нормальний такий номер. У нас тут зараз ми розложили срач, не можу показати. Нормальний номер, десь $30-35 стоїть. Так що, якщо вам треба, гугліть, на Google картах є цей... Як він називається ще раз? Галіція називається. Можна тут розположитися на час, на якийсь період часу. От ми і вдома, от KFC, за мною вокзал. Ай, блін, путешествие було прикольним. Далі починаються робочі будні. Так що, вон ми вже пішли, побігли, коротше, все хороше вже закінчилось. Дякую, що дивились цей щит, який я зняв.